питання в тому, що ми давно-давним повинні були мінімізувати можливості. Ми воюємо з Росією. Чому хлопці на передовій гинуть? Чому в нас ми тримаємо оборону, а в тилу не можемо розібратися? Ще раз хочу підкреслити. Є правила зберігання боєприпасів. Ще одна, до речі, делікатна деталь. У нас, наприклад, 50% боєприпасів, які зберігаються на арсеналах і складах, вони вже списані. Да, у нас немає технології такого великої кількості утилізації, але навіщо зберігати в одному штабелі те, що боєздатне, а в іншому штабелі те, що списане, і його не можна утилізувати? Я не виключаю, що це диверсія, але б ніякої диверсії не було, якби ці всі боєприпаси були в бетонних сховищах. Вічні, я надіюсь, що Міністерство оборони говорить правду, не Міністерство, Генштаб, що 50 тисяч тонн. 50 тисяч тонн, ви вдумайтесь, це 10-15 ешелонів боєприпасів. Не можна допускати такої концентрації в одному місці. Вічні, щоб ви розуміли, від кромки лісу до початку колючого дроту, там 20 метрів. Я, як голова комітету, я знаю позицію депутатів нашого комітету, ми не дозволимо в цей раз зробити стрілочниками тих людей, які служили на тих арсеналах. Зривається не тому, що вони погано служать. Зривається тому, що немає необхідного інженерного обладнання. Зривається тому, що тисячі тонн боєприпасів зберігаються під відкритим небом. Зривається тому, що це просто необладнані арсенали і склади. Після трагічних вибухів в минулому році, коли було знищено більше 200 тисяч тонн боєприпасів на більше мільярд доларів, необхідні державні органи, в тому числі, наприклад, Комітет Верховної Ради з питань оборони безпеки, провели необхідні інспекційні поїздки, зробили рекомендації, а саме ми категорично вимагали виділення коштів на бетонні сховища, тому що у нас основна маса боєприпасів зберігається під відкритим повітрям. Ми внесли відповідні зміни в законодавство, і зараз на території військових частин без всяких дозвільних документів можна будувати бетонні сховища. Ми вимагали розпочати програму будівництва бетонних сховищ.